Відділення хоспісної та паліативної допомоги відкривають у 5-му корпусі Хмельницької міської лікарні на вулиці Житецького, де донедавна розташовувався денний стаціонар тубдиспансеру, розповідає медичний директор Хмельницької міської лікарні Володимир Мойсюк. В кожній сім'ї, в кого є такий пацієнт, мають змогу надати правильну допомогу, тому що є страх перед смертю, є страх перед такими патологіями, як онко, це вже третя, четверта стадія онкологічного процесу, коли пацієнту на той момент часу вже потрібна виключно знеболююча терапія. У 6 та 4 місних палатах нові ліжка усі під'єднані до кисневої системи, каже директор міської лікарні Валерій Гарбазюк. УЗІ-апарат, рентген тут є, електрокардіографи, інфузомати. Тут проведена система киснезабезпечення. 680 тисяч витрачено, повністю весь корпус підключений до кисню. Пацієнти ці можуть його і не потребувати. Перебування пацієнтів тут безкоштовне. Володимир Мойсюк розповідає, пакет паліативної хоспісної допомоги оплачує Національна служба здоров'я України. В середньому вартість пакету послуг складає близько 18 тисяч гривень за одного пролікованого пацієнта. Направлення в це відділення, каже, надаватимуть сімейні лікарі і лікарі-онкологи. Начальник Хмельницького міського управління охорони здоров'я Борис Ткач розповідає, хоспісне відділення було потрібне давно, і про це, каже, неодноразово говорили медики паліативної бригади. У нас вже третій рік функціонує наша мобільна бригада паліативної хоспісної допомоги, яка виїжджає додому до пацієнтів. Ну, але, звісно, такі от періодичні виїзди – це допомагає, але не вирішує повністю проблему. Із його слів, у цьому відділенні перебуватимуть важкохворі, яким потрібен постійний догляд і знеболення. Хтось потребує 4 рази на добу, хтось 6. І в стаціонарних умовах це зробити завжди краще, ніж в амбулаторних. Зараз це будуть саме важкі хворі в термінальній стадії. Взагалі вважається, що в онкохворі, якщо вони терплять біль, це прирівнюється на світовому рівні до тортур. За словами начальника управління, на облаштування відділення з міського бюджету взяли 2 мільйони гривень. Допомагали у облаштуванні і благодійники. Завідувач відділення Володимир Кудла каже, пацієнти перебуватимуть тут цілодобово, тому для них налагодять підвіз готової їжі. Цілодобово працюватимуть і медики, каже Володимир Кудла. Один пост на 6 хворих. Кадрові питання – це дуже болюче питання. Їх займається адміністрація, дирекція Хмельницької міської лікарні. Директор Хмельницької міської лікарні каже, з персоналом частково визначилися. Заставити нікого неможливо. Важке, морально важке відділення. У нас є завідуючий, у нас є лікарі, які готові тут працювати. Ми набрали частину персоналу вже десь місяця 3-4 назад. За його словами, якщо пацієнтів буде більше, аніж уже облаштованих ліжкомісць, відділення облаштують на ще одному поверсі 5-го корпусу. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.